Любі друзі, всіх вітаю. Ми собі їдемо по Коростеню. Бачите, пропускаємо пішоходів. Я предельно гідний і предельно свідомий водій. І подивіться, будь ласка, що відбувається далі. Смотри, собака на зелений світ. Собака на зелений світ. По переходу. Нащадки, учитесь. Собака на зелений світ. По переходу. Нащадки, учитесь! Славетні нащадки козацького роду, всім доброго дня, вітаю вас. Велике прохання, беріть, будь ласка, приклад з простої коростенської собаки, котра переходить дорогу на зелене світло, не наражаючи себе на зайву небезпеку. Вдалого вам дня, всіх цілую, будь ласка, залишайтеся живими або даруйте нам контент.